Згідно другого етапу медичної реформи, пацієнт має можливість сам обирати лікарню та лікаря для отримання спеціалізованої допомоги. На це не впливає ані реєстрація, ані форма власності закладу. Головна умова вибору – контракт лікарні з Національною службою здоров'я України. Про результати першого місяця другого етапу розповіла Оксана Мовчан, очільниця НСЗУ. Національна служба уклала договори більше ніж з 1600 закладами, спеціалізованими закладами охорони здоров'я. Серед них є 65 приватних закладів та ФОПів. За договорами Національна служба здоров'я за один місяць вже встигла виплати більше 5,6 мільярдів гривень. 1000 закладів за договором з Національною службою здоров'я внаслідок реформи отримала більше коштів, ніж вона отримувала за медичною субвенцією. Умовою фінансування є надання закладами електронної звітності. Кожна надана послуга, кожна консультація фіксується в електронній системі охорони здоров'я. Достовірні дані – основа для прийняття рішень, в тому числі і фінансових. На сьогодні в електронній системі охорони здоров'я вже виписано 100 тисяч електронних направлень. Електронні медичні записи ведуться понад для 2 мільйонів пацієнтів. Електронна система охорони здоров'я працює, реєстри наповнюються цінними даними, цінними управлінськими даними, на яких потім будується і державна політика розробляється, і які бере до уваги головний лікар, він розуміє, яким чином, які є його витратні статті, доходні статті, яким чином працює його лікарня, які вона послуги надає, яка може бути стратегія, яка може бути тактика у конкретного закладу. Бюджет програми «Медгарантії» становить 72 мільярди гривень. Таким чином, близько 1000 закладів охорони здоров'я матимуть фінансування від Національної служби здоров'я у 2020 році в межах програми більше, ніж було в них за субвенцією 2019 року. В межах уваги Південного міжрегіонального департаменту перебуває 179 закладів охорони здоров'я, які надають спеціалізовану та екстрену медичну допомогу в 3 областях – Одеській, Миколаївській та Херсонській. Загальна сума їх контрактів з НСЗУ на рік складає майже 5,5 мільярдів гривень. За квітень 175 закладів отримали аванс на загальну суму 504 мільйони гривень. Одеська область на 5-му місці за кількістю законтрактованих закладів, це 91 заклад, а також на 5-му місці за розміром виплати від Національної служби здоров'я України у квітні. На Одещині 8 лікарень уклали договір на надання такої пріоритетної послуги, як медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках. Це другий після Києва регіон за кількістю лікарень, які надаватимуть таку безкоштовну послугу наймолодшим пацієнтам.